Гучно в тимчасово окупованому Донецьку у мережі пишуть про влучання в центрі міста і поширюють відео. На ньому видно, як горять маршрутний автобус і два легковики. Також очевидці повідомляють про постраждалих. Окупаційні ватажки про ймовірну нову бавовну поки що мовчать. На пожарці зараз горять автомобілі. Чонгарське місто справді пошкоджений внаслідок удару. Це підтвердили супутникові знімки, які оприлюднив ось дослідник Гіденорі Ватанаве. Він порівняв фото мосту за 24 липня і після атаки 30 липня. На другій світлині частина конструкції пошкоджена, і дослідник позначив червоним квадратом. Ну, напередодні ЗСУ підтвердили удар по Чонгарському мосту 29 липня. Переправа з'єднує окуповані Крим і частину Херсонської області. Тепер загарбники шукають нові шляхи в об'їзд для того, щоб постачати своїм військам боєприпаси, техніку і поповнення, зазначили в оперативному командуванні «Південь». Натомість кремлівські ЗМІ інформацію про руйнування мосту замовчують. Так званим російським воєнкорам і блогерам заборонили висвітлювати невдачі окупантів, вважають аналітики Інституту дослідження війни. На їхню думку, це помітний перелом у російських репортажах про війну в Україні. Сили оборони просунулися на два квадратні кілометри на Бахмутському напрямку за тиждень. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Загалом визволили 37 квадратних кілометрів на напрямку Мала-Токмачка, Роботине Запорізької області. Наші воїни закріплюються на досягнутих рубежах. Загалом українські бійці визволили більше як 204 квадратних кілометри на півдні країни. За тиждень ця площа збільшилась на понад 12 квадратних кілометрів. На Куп'янському напрямку росіяни штурмували і шукали слабкі місця в обороні ЗСУ. Зокрема, ворог безуспішно намагався наступати південніше Новоселівського. Загарбники хотіли витіснити наші підрозділи за бар'єрний рубіж річки Оскіл, і українські військові стримали росіян. Своєї цілі не досягли окупанти і біля Серебрянського лісу. Не вдалося противнику взяти під повний контроль Мар'їнку та оточити Авдіївку. Це Донеччина. Викладач інформатики Вищого професійного училища був коригувальником ворожого вогню у Запорізькій області. Служба безпеки затримала зрадника і вручила йому підозру. Колаборант збирав дані про дислокацію та переміщення сил оборони в регіоні. Він зробив спостережний пункт на власній дачі біля Південного фронту. Там підозрюваний намагався знайти передові позиції ЗСУ, однак правоохоронці завадили злити дані. Під час обшуку зломисника знайшли біноклі, рації, 4 сигнально-шумові пістолети, перероблені на бойові. Фігуранта взяли під варту, йому загрожує до 12 років за ґратами. Небажані гості з Новогрузії. До Батумі вдруге за тиждень прибув круїзний лайнер із Росії. Його зустріли протестами. Грузинські демонстранти зібралися в гавані ще опівночі, щоб сформувати живий ланцюг. Втім, поліція загородила всі дороги до причалу. Мітингувальники намагалися прорвати поліцейські кордони, потрапити на територію порту. Щонайменше 10 людей затримали. Серед них громадянка України, повідомляють грузинські ЗМІ. Однак під ранок протестувальників побільшало. Із собою вони принесли національні стяги, прапори України. Тримають плакати із відомим маршрутом для російського корабля та написами «Росія – окупант». Попри масовий спротив, круїзний лайнер із Сочі таки пришвартувався в порту. На його облавку – російські туристи і зірки пропагандистського каналу РУ-ТВ, які підтримують режим Путіна і війну проти України. Серед них Мітя Фомін, білорус Дмитро Колдун, які виступали на окупованій Донеччині. Перший за багато років круїзний лайнер із Росії відвідав Батумі 27 липня. Через протести грузинів він не відплив із країни на 2 дні раніше запланованого.
З багажем знань та чотирилапими помічниками українські прикордонники-кінологи повернулися зі спеціальних навчань в Іспанії. Там вони перейняли досвід колег і за новою методикою навчили собак виявляти вибухівку, зброю та боєприпаси. Тепер ділитимуться здобутими навичками із колегами по службі. Анастасія Ярмоловська продовжить. В одній із цих валіз захована вибухівка. Лічені секунди і півторарічна Лінда показує інструкторам, де саме вибуховий пристрій. Нинішній господар Лінди познайомився з нею в Іспанії. Там іноземні інструктори подарували собак українським кінологам та поділилися досвідом дресирування. Чотирилапих навчали з нуля. Тепер вони вміють виявляти вибухівку, зброю та боєприпаси. Спокійно, врівноважено, дуже добре піддається дресируванню. Там постійно кажуть, що да, бельгійські, малінуа. О, спокійно. Відповідно, я спокійний, відповідно, і собачка спокійна. Тому відносини ми в принципі, справляються. Так як наші іноземні колеги кажуть, це одна команда. Оперативно знаходити вибухівку навчилась і Люся. Один обхід навколо автівки і пошуки завершені. І бачите, собака звідти з того розстояння біжить для заохочення. Собаку ми не заставляємо, не направляємо, не тикаємо в ті місця, де нам потрібна собака. Послідовно здійснює пошук. Її інструктор каже, ретельно доглядає за напарницею. Іноді балує смачненьким. Та головне в їхній команді – повна взаємоповага. Мені дуже подобається, я таку хотів собаку, щоб була така трошки, як сказати, ну, активною такою. І це виходить дуже добре. У нас заняття йдуть. Проходять по плану. Прийняли кінологічний досвід у європейських колег шестеро українських інструкторів. Іноземці поділилися методом дресирування за допомогою клікера. Це спеціальний пристрій, який під час натискання видає звук. Клацання в момент бажаної дії допомагає собаці зрозуміти, що саме подобається господареві. Раніше ми для того, щоб заохотити собаку, вона сіла, ви кажете, молодець, хорошо, це дуже тривалий по часу момент заохочення. А коли собака сіла і ми використовуємо клікер, ми клац, і це дуже короткий момент заохочення, маркування правильної поведінки. І для собаки він одноманітний. Згодом інструктори, які набули досвід за кордоном, ділитимуться знаннями з українськими кінологами. А їхні чотирилапі колеги показуватимуть новачкам, як ефективно працювати. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львівщина, 5 канал. Такою була остання інформація в цій годині. Далі в нас невелика пауза. Буквально за 20 хвилин ми продовжуємо марафон «Незламна країна». Будьте з п'ятим і не перемикайтесь.